Час іде, а золотий тариф так і не відміняють. Наразі у Мукачеві встановили один з найвищих тарифів в Україні. У Полтаві, наприклад, за куб води платять 33 гривні 77 копійок. У сусідніх із Закарпаттям, Івано-Франківській чи Львівській областях 28 гривень 24 копійки і 25 гривень 88 копійок відповідно. Там також очікують підвищення цін, але у Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг обіцяють, вони зростуть не більше, як на 26%. Коли мукачівців попередили про те, що тариф на воду піднімуть на більше, ніж 100%, влада пояснювала, що це вимушений крок, адже якщо тариф залишиться діючим, то підприємство «Мукачівводоканал» може збанкрутувати. Та як вже відомо, мер 7 років намагається зробити усе можливе і неможливе, аби водоканал все ж залишався на плаву і не збанкрутував. Адже з міської казни із коштів платників податків спрямував на водоканал 255 мільйонів гривень за ці роки. Що таке бюджет? Бюджет складається з платежів наших містян. Тобто люди, попроще сказати, люди платять податки, а ці податки йдуть в казну нашого міста, де використовується для утримання, в тому числі, водоканалу. Уже люди один раз заплатили, тобто через свої податки вони заплатили за воду. Сьогодні чи є доцільність піднімати тарифи і ще одне навантаження зробити для людей, щоб знову люди взяли ті проблеми водоканалу собі на плечі? Я думаю, ні. А тим більше, що це сьогоднішній стан, воєнний стан нашої держави, я думаю, це взагалі ніякі рамки не вписується. У Мукачеві вода видобувається також зі свердловин. Їх тут 84, глибиною від 40 до 200 метрів. На сайті Мукачевської міської ради зазначено, вода є екологічно чистою та не потребує додаткового очищення перед подачею до споживачів. Та на практиці ситуація дещо інша. Частина мукачевців вже давно купує питну воду, бо вживати з крана побоюється. Через великий вміст хлору вона має специфічний запах, а відповідно може бути небезпечною і для здоров'я. А через поганий стан труб подекуди з крана тече просто чорна або жовта вода. Та замість того, аби подбати про якість води у громаді та зробити доступні тарифи для її жителів, міський голова займається з'ясуванням стосунків із тими, хто діє всупереч його позиції. 30 березня мало відбутися засідання бюджетної комісії Мукачевської міської ради. На ньому було винесено питання змін до міського бюджету щодо отримання державної дотації. Та рішення не було прийнято, оскільки засідання не відбулося через відсутність кворуму. Ситуацію прокоментував Олександр Горичкун, секретар Мукачевської міської ради. Тут слід нагадати міському голові, що немоголошена перерва в пленарному засіданні вже 30 днів, де можна розглянути будь-які питання. Тобто виносити дане питання на розгляд бюджетної комісії було недоцільно та завідомо провокаційно. Це чітко розуміють чиновники міста, однак свідомо це зробили. Що стосується всіх інших фінансових питань щодо бюджету, всі вони неодмінно будуть розглянуті, але виключно після того, як на сесії скасують ганебне рішення виконкому про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Ми не дозволимо знущатись з містян. Тарифи на воду повинні бути скасовані, а гроші залишатися у людей на власні потреби, а не в кишені чиновників. Окремо хочу зазначити, що це позиція не лише членів бюджетної комісії, але й всіх 18 депутатів більшості міської ради, а саме 5 фракцій – «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «За майбутнє», «КМКС» та «Європейська солідарність». Як виявилося потім, Андрій Балога вирішив звинуватити депутатів у блокуванні прийняття важливих бюджетних рішень, хоча насправді сам заблокував виділення бюджетних коштів для ЗСУ та освітян. Ми не сприймаємо звинувачення. Меру не треба маніпулювати бюджетною комісією, а негайно хочу сьогодні скликати сесію, на якій ми всі ці питання швидко приймемо. Зокрема, й виділимо кошти для військових у сумі не 200, а 400 мільйонів гривень, так як це реальні можливості міської казни. Варто нагадати, всі кошти, що надходять до міського бюджету від сплати ПДФО військовими, повертаються їм в повному обсязі, а це вимога депутатів, яку чомусь привласнив собі мер. Ми, депутати, весь час це підтримували і зараз теж. Насправді ж депутати готові працювати на благо мукачевців, та тільки після того, як і мер міста продемонструє свою турботу про жителів громади. Зробити це дуже легко. Варто просто відмінити рішення про підняття цін на воду. Натомість Андрій Балога намагається відвернути увагу жителів громади і спекулює на темі війни. Останній рік і початок цього наповнення бюджету йде в основному за рахунок сплати податків фізичних осіб. Тобто кожен наш мешканець нашого міста, сплачуючи податки, поповняє наш бюджет. І я вам скажу, ця сума складає 70% з надходжень до бюджету за рік. Це якщо сьогодні говорити цифрами бюджету, то це в межах півмільярда, 500 мільйонів.
левова доля цих податків складає податки, які сплачують наші військові, отримуючи заробітну плату за те, що вони захищають нас. А тому спекулювати на тому, що ми допомагаємо військовим, це вони не допомагають військовим, а вертають ті кошти, що з військових стягнули. Це треба розуміти. Звичайно, виділення коштів на оборону країни зараз пріоритет. Але ці кошти ніяк не пов'язані з тим, що людям підняли тарифи на воду. Я би краще порекомендував їм ліквідувати меру своїх помічників, яких у нього більше 10. І зарплата в них не маленька. Переглянути розмір зарплат у виконкомі. І от де знаходити ту економну частину бюджету, а не дивитися, як би не допомагати водоканалу ілі ті необхідні речі, які сьогодні потребують наші містяни. Дуже прикро, що мер і надалі стоїть на позиції, яка обкрадає людей. Депутати в кількості 18 чоловік з різних політичних сил, які підтримують скасування цього тарифу, і принципові, я так думаю, будуть до кінця. Але наш мер чомусь свою амбітність, свою незгоду із думкою депутатів переклав уже на незгоду з думкою наших мешканців. Ми вже не маємо права й говорити, які проблеми. Він би мав сьогодні знаходити компромісні рішення і спілкуватися не крім того, що з депутатами і з людьми, і прислуховуватися до них, і робити якесь раціональне рішення. Він навіть не хоче спілкуватися. Він хоче сьогодні, думає, як би зробити так, щоб спекульнути на фінансування воєнних з невирішенням питання тарифів. Схоже, що зараз міський голова сам не знає, як вийти гідно із ситуації, яка склалася. Адже він чітко розуміє, що ухвалив рішення, яке йде абсолютно всупереч інтересам жителів громади. І таких рішень останнім часом стало набагато більше. До прикладу, нещодавно ми розповідали про те, що влада Мукачева виділила 1 мільйон гривень з бюджету громади на те, щоб зрубати 76 дерев. Мова йшла про аварійні дерева на кладовищах. Тоді це замовлення віддали без електронних торгів відразу підряднику, який роками співпрацює з мерією. Та на цьому мер не зупинився. Днями виділили ще 600 тисяч гривень на обрізання та видалення дерев у закладах освіти. При цьому всі види робіт чомусь вийшли в одну суму та ще й без закруглення до шестизначного числа. Шість різних видів робіт коштували однаково – по 99 тисяч 990 гривень. Таким витрачанням міського бюджету, відверто кажучи, були здивовані та обурені і жителі громади. Кажуть, сума відверто завищена. Такі рішення голови викликають підозри, а те, що він ніяк їх не коментує, тільки підсилює сумніви містян щодо законних дій мера. Жителі Мукачівської громади все ж чекають, що мер схаменеться і згадає, що коли його обирали на посаду, сподівалися, що він діятиме виключно у інтересах своїх виборців. А зараз розчаровані, адже голова міста демонстративно показує свою непідтримку людям у час війни.